Маршрутки під контролем. До кінця року перевізники, які обслуговують пасажирські маршрути Кропивницького, мають встановити GPS-трекери у своїх автобусах. Це передбачає підписана на початку року угода. Нагадаємо, у лютому виконком підвищив вартість проїзду в маршрутках. Але при цьому перевізників зобов'язали облаштувати транспортні засоби GPS-трекерами і підключитися до міської диспетчерської системи. Чи готові вони до нововведень, дізнавався Микола Момига. Так виглядають GPS-трекери, які встановлюються у громадському транспорті Кропивницького. За їх допомогою можна відстежувати рух автобусів. До кінця року такі пристрої мають встановити у всіх маршрутках міста. На сьогодні це зробили 5 з 9 перевізників. Серед них – підприємство «Автобас Кіровоград», яке обслуговує 4 міських маршрути. Витратили на це близько 60 тисяч гривень. До міської диспетчерської служби ще не підключилися. Слідкують за маршрутками поки лише диспетчери підприємства. На підприємстві 29 одиниць машин встановлені на всі GPS-трекери. Воно допомагає слідити за своїми машинами, де вони знаходяться в даний момент, так як у місті багато жалоб, що машини не працюють. А ми можемо побачити і доказати, що в даний момент машина була на тому місці і вона працювала. Підприємство «Олікс» трекери на свої автобуси ще не встановило. Тут вирішили закупити іноземні пристрої з розширеним функціоналом. Завдяки їм пасажири зможуть скористатися і безкоштовним інтернетом. Зараз пристрої проходять розмитнення на кордоні. Затримка вийшла через нестачу грошей. Однак у визначенні міською радою строки планують вкластися. Нам умову поставили, але в розрахунок тарифу, який тоді робився. На жаль, не врахували придбання цих GPS-навігаторів, тому зараз ми викручуємося з власних коштів, там залучили банківський кредит невеликий. З цим є складнощі по срокам реалізації цієї програми. Ті перевізники, які не встигнуть обладнати свій транспорт трекерами до кінця року, повинні будуть знизити вартість проїзду на своїх маршрутах. Нині кропивничани їздять за 4 та 4,5 гривні. Також підприємства не допустять до наступного конкурсу на перевезення, який відбудеться 18 січня. З боку організатора перевезень – це контроль за наявністю транспортних засобів на лінії та виконання передбачених графіків або інтервалів руху. А для пасажира – це зручність. Пасажир може в реальному часі спостерігати, через скільки хвилин йому потрібно прибути на зупинку, щоб скористатися відповідним маршрутом. Наступного року міська влада зобов'яже перевізників встановити в маршрутках систему оголошення зупинок. Розпочнуть у 2018-му і впровадження системи електронного квитка. Микола Мумига, Олександр Донцов, Сергій Баранюк. День за днем.